Всім привіт! Давно не показував теплицю. Редиска собі росте. Вже, в принципі, як вишеньки. Але відео не про редиску. Тому що редиску я сіяв вже десь тижнів 3 тому. Може навіть більше. Але було холодно. Ну, цибуля виросла, нічого їй не бракує, а от редиска повільно. А сьогодні відео про посадку розсади огірків. Лише 30 штук для того, щоб мати на цю грядку. От зараз покажу, в мене оця середня грядка в теплиці. Думаю, посадити рядочок з цієї сторони, рядочок з цієї, по 15 штук. Тобто сьогодні в нас 6 квітня, посаджу розсаду на 2-3 тижні. Ну і в кінці квітня чи початок травня буде пересадка і під'язка вже для раннього огірочка. Огірки, які підуть на город, то будуть відповідно садитись там в кінці квітня чи всередині квітня на розсаду. Ну, мабуть, в кінці. Що буду садити? 3 сорти по 10 штук. Соната, гібрид. Попробую, ніколи раніше не садив. Тут в ящику буде артист. Артісту теж ніколи не садив, але я знаю, що це за огірок. Купив лише 10 зернинок для теплиці. Сонати є 50, щось залишиться, буде на город. Або буде ще в теплицю, тому що редиска піде. Ну, вирву її за 2 тижні приблизно. І тут можна теж рядочок штук 20 огірочків посадити. Тому соната артист і амур. Амура взяв 50 штук, амур дорогий. Посажу 10 штук для теплиці, поки що, потім все інше. Ще маю огірочки Дездемона. Ну, як вона там тепер? Елла Дездемона чи як? Ну, коротше, я на неї Дездемона кажу по-старому. Тому вирішив для проби в теплиці суто гібриди. Перша партія, потім піде друга партія через 2-3 тижні. Ну і з другої партії дещо піде в теплицю, там пару десятків штук, тому що там звільниться місце. Тут в мене агроволокно просушується, так не дуже зручно ходити. Тут така грядочка вільна, але тут для зелені. Тут ще, мабуть, якісь салатики, руколи. Або редиска піде, ну тобто тут огірочків не буде. Огірочки тут появляться вже, ну, десь в червні, в липні, якщо залишиться. Тут по плану огірочки і пізніше по плану ця грядка огірочків. Ще покажу землю. Землю я робив сам. Звичайний чорнозем в перемішку з перегноєм. Трошки перегній такий от попадає суховатий. Але для огірочка це не є проблема. Огірочок він виросте в будь-якій землі. Тому що, думаю, купляти це все не буду. Зроблю своєї землі і буде рости. Це все по плану в мене повисадити, посадити зернятка. Накрити агроволокном. Буду лишати на грядці, тому що в мене грядки 30 см тут вище від землі. Відповідно до сонечка, бо це от південна сторона. Лишу отак до сонечка. Накрию агроволокном на пару днів. І я думаю, огірочок така штука, що він дуже швидко сходить, там декілька днів та й зійде. Зараз насіннячко розпакую, то звичайно покажу, яке насіння в пачках. Насіння артисту. Старим маркером роблю луночки, приблизно 1,5-2 сантиметра. І просто
по одній зернинці кидаю. Тут вже деякі закинув. При моїх масштабах нема куди спішити і можна все вручну робити. Тепер розпакував насіння сонати. Насіння жовтий колір має, ну тобто протруйник жовтий. Фракція насіння нічим не відрізняється від попереднього, тобто від артиста, але єдине, що от насінини, вони такі блискучі, типу, ну, глянцеві. Мають якийсь такий блиск, але я думаю, це просто залежить від протруйника. Закидаю тим самим способом ямки і насінинка в ямку. Останній гібрид Амур, найдорожчий, тому що заплатив я 160 гривень за 50 штук. Що скажу про Амур? Зелений протруйник і насіння. От буває, от як бачите, насінини бувають крупніші, більші, а бувають дрібніші. Я не знаю, чи камера передає так, ну от, наприклад, оце дуже дрібненьке. Оце дрібніше, це дрібніше, от. Ну, візуально попадається дрібніше і крупніше. Ну, можливо, так має бути. Але я їх лише 10 штук, то, ну, майже 10 штук, тому що в мене ще є контролька. Вирішив тут нанизу основне порозмістити. А три штуки у великих таких по 4 літри чи скільки тут банках. Один артист, одна соната і один амур. Це така контролька буде, де скорше зійде. Вверху, де тепліше, чи внизу. Посадив, також дуже щедро полив. Так полив, щоб стаканчики промокли, вода дійшла донизу. Звичайно, на ніч накрию агроволокном, тому що вночі температура там близько 10 тепла, може трошки більше. В день, звичайно, тепліше, значно тепліше, там 20-20 плюс. Ну, в теплиці це взагалі вікна доводиться відкривати. Загалом посадив 33 штуки, 30 тут і 3 тут. Спочатку мало бути по 10 кожного, але почав з артиста, і артиста мало бути 10 штук, а вийшло 11. Тому 11-та зернинка пішла в такий великий стакан, можна так сказати. Ну, як правило, лінія автоматична розфасовує насіння, відповідно, там якась дуже точна вага стоїть, і по вазі фасує по 10 насінинок. Але бувають випадки, коли в партії може бути 9, а бувають випадки, що можуть бути на одну більше. Ну, мені досталась одна насінина на халяву, можна сказати. Тому 10, 10, 10. Соната, артист, амур. І тут також по одній. Один артист, одна соната і один амур. Хочу провести експеримент, де скорше зійде. Чи внизу на землі, чи вверху. Тут десь різниця метр 10 між ними, може метр 20 між тими, що на полці, і тими, що на грядці. Можливо, у когось буде питання, чому до кінця до верху землі не насипав. Все дуже просто. Це потім огірочки зійдуть, будуть тягнутись, а я їх буду підсипати, тоді вони будуть мали кращі корінчики. Ну, тепер можна чекати декілька днів на перші всходи. Кому це відео було цікаве, корисне, підтримайте відео лайком, канал підпискою, напишіть щось цікаве в коментарях, можливо, у когось якісь питання. Всім удачі, всім пока!